Всім доброго дня доби. Volkswagen Caddy. Гремлять супорта. Як бачимо, вже не гремлять. Ця скоба зовсім не оригінальна. Її вигнув похабно, але максимально комфортно вигнув, щоб не гриміло. Зараз, як бачимо, зовсім нічого не гримить. Вигнув я її з такої покришки. Це покришка з цієї машини. У мене була стара. Я знайшов стару. І строю поламаний. Вигнув з горем пополам. Вийшла в мене отака штука. Ну, але не гримить. Їхати ще не пробував. Але думаю, буде добре. Але є ще один нюанс. Де стоїть колодка в самій скобі. Ось тут може бути виробітка. Там застається колодка. Не факт, що ще та виробітка там, де стоїть колодка, теж може давати свій стук. Якщо буде давати свій стук, то буду пробувати наварювати на оцю фігню. Просто наварювати на неї і колодкою просто проходитися і пробувати. Так зараз буду пробувати за такою апаратурою їздити.